У школярів Дніпра із 22 грудня розпочнуться зимові канікули. Правоохоронці нагадують батькам основні правила безпечної поведінки. Не залишати дітей віком до 7 років тривалий час без нагляду. Знати контакти їхніх друзів. Говорити про небезпеку, яка може загрожувати дітям. Дотримуватися правил пожежної безпеки при новорічних святкуваннях. Також у поліції нагадують підприємцям, що продаж неповнолітнім феєрверків, тютюнових виробів і спиртних напоїв категорично заборонена. Відповідальність сувора. Вийшла в нас нова постанова Кабінету міністрів номер 800, яка чітко зазначає, що є таке обставини, які загрожують життю і здоров'ю дітей. І однією з таких обставин є залишення дітей віком до 7 років без догляду осіб дорослих і також тих, яким більше ніж 14 років. Тобто, якщо у вас є двоє діточок, одному 14 і більше, то наше чинне законодавство, в принципі, дозволяє наглядати вже за меншим.